Слава Господу, браті і сестри, за цей час, який ми маємо сьогодні і вечірній зібратися у ніг Господа нашого Ісуса Христа. Прекрасну пісню заспівали наші друзі-хористи, що врем'я літить, але Божий глас роздається. О, пробудись! Тебе Господь зов'єт, браті і сестри. І якраз сьогодні ми є на цьому місці. І поміг би нам Господь бути пробужденими, пам'ятати, що время пролітає, церква готується до взяття із землі. І я прочитаю перед началом пару стишків і Слова Божого, ми подякуємо Господу, попросимо Його Божого благословіння. П'ята глава 1 Фесалонікійцям 4 стишка. «Нові браття не в тьмі, чтобы день застал вас как тать, ибо все вы сыны света и сыны дня. Мы не сыны ночи, не тьмы, и так не будем спать, как прочие, но будем бодрствовать и трезвиться, ибо спящие спят ночью, упивающиеся упиваются ночью, мы же, будучи сынами дня, да трезвимся, облегшись в броню веры, любви, в шлем надежды, спасения». Потому что Бог определил нас не на гнев, но получению спасения через Господа нашего Иисуса Христа, за что скажем слава нашему Господу. Хай Бог благословить на всіх. Поможе нам, братья и сестры, даже коли ми прийшли в собрання, бодрствувати, пам'ятати, слухати Слово Господнє, розтворяти вірою, тому що для Ізраїля, апостол Павел говорить, вони не розтворили вірою, і тому погибли в пустині. Бог нас призвав, я прочитав для чого. Я думаю, ми всі розуміємо це слово, що Він нас призвав для получення спасіння, Він нас призвав для вічного царства. І ми є сьогодні, діти Його, на цьому місці знаходясь, будемо пам'ятати, щоб особливо нам слухати Слово Боже, щоб не відпасти. Хай Бог благословить нас, подякуємо, що ми вдруге можемо прийти на це місце. Прославимо нашого Господа, йому хай буде слава. Амінь. Господи наш, ми предстали перед лицем Твоїм, ми щиро дякуємо Тобі, що Ти дарував нам, Господи, це врем'я добре, врем'я благодаті, врем'я милості Твоєї. Ми сьогодні на цьому місці, Боже, я разом з домом своїм можу бути, находясь в собранні народу Твого, церкви Твоєї, возлюбленої невести, яка готовиться вскоре оставити цю землю і водворитися в Тебе. Господи, слава Тобі, алілуя Тобі, Христос, що Ти любиш нас любов'ю вічною, простираєш руки, благословляєш народ Твій, і ми є, Господи, в числі спасених, ми дякуємо Тобі. Алілуя Тобі, Син Божий. Ми благословляємо Твоє велике ім'я. Ми дякуємо Тобі, що ми війшли в це число, що Ти наші імена записав в книгу життя. Ава, Отче, ми дякуємо Тобі. Ми славимо Тебе, ми величаємо ім'я Твоє за ту любов, яку Ти проявив, Отець, до людства, пославши Сина Твого єдинородного, щоби нас спасти, помилувати. Алілуя Тобі! Господи Боже, ми вдруге прийшли на це місце. Ми дякуємо Тобі за благоприятні дні, за сонце, яке освітляє нашу землю, за дощик, який пройшов, Господи, ми дякуємо Тобі. Алілуя Боже, ми ждемо другого дощу, дощу благодаті Твоєї. Посити народ Твій благодаті Духом Святим. Зігрій сонцем правди, яким Ти являєшся, Господь. Даруй нам, Господі, пробудитися, ібо врем'я приближається, і церкву Твоя восхититься. Ава, Отче, поможи нам жити для слави Твоєї, і це собрання благослови во ім'я Отця просим, Отець, Син і Святий Дух. Амінь. Моя
Брати і сестри, давайте скажемо слава Богу, що Бог дозволив нам, як вже було сказано другий раз, бути в домі молитви. Але хто був в ранковому зібранні, то я думаю, що всі запам'ятали. Нам останній брат, який проповідував, він зробив нам таку замітку, що він подивився на всіх нас і чого-то побачив нас, ну, якимись сумними, на лиця наші сумні. Браття і сестри, але ми є сьогодні в Домі Божому, і нам нема чого сумувати. Слово Боже каже, всіда радійте і за все дякуйте Бога нашого. Браття і сестри, я продовжу свою коротку, думаю, проповідь, але перше всього я хочу прочитати Слово Боже. Сьогодні вже згадувалося в ранковому зібранні із 72-го псалму ось ці слова. І ви знаєте, я хочу теж прочитати із 72-го псалму слова, які ось тут записані. Читаю з 23-го стишка. «Но я всегда з тобою, ти держиш мене за правою руку, ти руководиш мене советом твоїм, і потом приймеш мене в славу. Хто мені на небі, і з тобою нічого не хочу на землі. Ізнімагає плоть моя і серце моє, Бог твердиня серця моєго і часть моя вовек. Ібо вот удаляющие себя от тебя гибнут, ти істребляєш всякого отступаючого от тебя. А мне благо приближаться к Богу, на Господа Бога я возложил упование мое, чтобы возвещать все дела твои». И читаю ще послание Якова. Четверта глава, всім знакоме місце. «І так покорітесь Богу, противостаньте дияволу і убіжіть от вас. Приблизьтесь к Богу і приблизиться к вам. Очистите руки, грешники, і справьте серця двоєдушные. Сокрушайтесь, плачте і ридайте. Смех вас да обратиться в плач і радость в печаль. Смиритесь пред Господом і вознесет вас». Браття і сестри, ось цей слова, які я прочитав, хай будуть для нас девізом не тільки сьогодні в нашому собранні, ось цією целю, а хай вони будуть все життя наше, поки ми будемо жити на цій землі, щоб нам зближатись з нашим Господом. Але перед тим, як я буду говорити трошки, я хочу прочитати один стішок, 116, який складається всього-навсього з двох стішків. «Хваліть Господа всі народи, прославляйте Його всі племена, ібо велика милость Його к нам, і істина Господня вовек. Алілуя!» Браття і сестри, прославляйте Господа всі народи. Ми живемо сьогодні серед цього всього народу, який живе на цій землі. Але Бог і серед цього народу вибрав нас як народ особливий для того, щоб ми називались і були Його дітьми Божими. Браті і сестри, народ особливий, який має возвіщати славу Господню на цій землі. І в ранковому зібранні ми чули, співали псалом, що милостю Господньою ми спасені від погибелі. Милостю Господньою ми сьогодні служимо нашому Господу. По милості Господні ми дожили до цього дня, і по милості Господні ми є в Домі Божому, слава нашому Господу. Бо каже псалмопівець, що велика милість Господа нашого Ісуса Христа. І тому, браття і сестри, ми будемо славити нашого Господа Ісуса Христа. Я не читаю ось те місце, але записано, апостол Павло записав посланні до Тимофея в 2-му, 3-я глава. Я думаю, всі прекрасно знають. Вона починається такими словами, що знай же, що в останнє время наступлять
времена ось ці тяжкі, що люди будуть ось такі нагли, ненавидити друг друга, грабітелі, обідчики, непокорні. Там цілих 4 чи 5 стіжків про це написано. Брати мої і сестри, і ми сьогодні живемо ось цей останній час, ось цей останній час, коли ми це все бачимо своїми очима, що людське життя на цій землі, воно знецінилося. На землі проходять усі грабежі, убійства, насилля. Люди враждують друг на друга. Люди, які колись жили разом, все ділили разом, сьогодні воюють друг проти друга. Брати мої і сестри, ми живемо сьогодні ось цей останній час. Останній час, і все воно збувається на наших очах. Але, браття і сестри, до чого я веду? Які б обстоятельства в нашому житті не були, які б обстоятельства не були на землі, вокруг нас, то я читав ось це Слово Боже, псалмопевець ось той каже, який писав, каже, а я єдва не пошатнувся, коли він дивився ось на людей, які живуть на цій землі. Ось цей Асав, він дивився на цих людей, він дивився, що вони роблять ось ці такі діла страшні, які сьогодні ми бачимо. І вони остаються безнаказані. І ви знаєте, душа його боролася ось цим. Написано там, коли ми читаємо, серце кипіло його, душа тірзалася, внутрішність його тірзалась. Коли він дивився на цих людей, вони в усьому успівають, вони все мають, вони всього достигають. А він служить Господу, і ось того немає. І він якби розчарувався, він не соглашався з тим. Він Богу якби виразяв ось недовольство своє. Браття і сестри, я не знаю, як це було, але написано, що коли він війшов в освятіліще, я думаю, що Бог йому показав, в якому-то, може, откровенні, може, відєнні, ось цих людей, які живуть в цьому світі, ось це все роблять. Але він їм показав, на яких слизьких, скользьких путях ось ці люди стоять, і який кінець ось цих людей. І після він каже, а я всігда з тобою, ти мене держиш за праву руку, і прийде время, і ти ведеш мене в ту славу. Я сьогодні терплю оце униження, поношення, не маю того, що всі мають, але настане той час, і я війду в твою славу в небеса, браття і сестри. І тому він заключає цей псалом, а мені благо приближатися к Богу. На Господа я поклав, каже, свою надію. Українська Біблія каже, перевод в мене, я читав, каже, а близість Бога – це є для мене добро. Тобто, коли Господь радом з нами, браття і сестри, коли Господь близько до нас, Він завжди нас підтримує в любих наших положеннях життя нашого. Браття і сестри, і ось як я сказав, це має бути нашою ціллю – приближатись до нашого Господа, покладати свою надію на Господа. І там є такі слова, ви знаєте, в тому псалмі, вони повинні всіх насторожувати нас. І каже, туди обращається народ його і п'ють воду повною чашею. Асав дивився на це і не міг цього зрозуміти. І я думаю, що на той час жили люди теж, які знали Бога. Знали Бога, але вони дивилися ось на ту ситуацію, дивились на тих людей, які жили і те робили, і бачили, що вони безнаказані. І їм захотілося ступити ось на ту дорогу. Браті і сестри, хай Бог нас сьогодні береже кожного. Ми сьогодні живемо серед цих людей і теж багато чого бачимо, багато чого чуємо, і нам багато чого-то незрозумілого, що люди ось ці живуть, наслаждаються цим світом, а нас сьогодні постигають, і болезні ми чуємо так багато, якісь другі ми переживання маємо, за дітей переживаємо, браття і сестри. І кажеться, чому ось так? Для чого це Господь це робить? Браття і сестри, але головне в нашому житті –
а мне благо приближаться к Господу Богу моему. На Господа я поклав свою надію. Як важно, браття і сестри, мати надію на нашого Господа Ісуса Христа. І Яков каже, покорітесь Богу, для того, щоб приблизитись до Бога, щоб мати єднання з Ним, мати общення з Ним, браття і сестри, то каже, покорітесь Богу, покорітесь і справді, що щось нам потрібно в нашому житті виправити, і справити, оставити, щоб Господь завжди був з нами, щоб нам чувствувати Його близість, нашого Господа Ісуса Христа. Ви знаєте, що наш Господь, Він завжди є радом з нами. Він ніколи нас не оставляє. Порою ми переживаємо якісь переживання, але пам'ятаємо, що Господь завжди радом з нами. І Він готовий нас підтримати у нашому життю. Є така історія, такий пророк Іона. І його, ви знаєте, Бог послав. Іди туди і розроби ось те, що я тобі сказав. Іди і проповідуй ось тому горі. А він не послухав Господа. І ось він оказався в такій ситуації. І він там молиться до Господа. Каже, я возвав до Господа, і він мене почув. І з чрева преісподній, каже, і збавив мене, почув мою молитву. Тобто Господь його послав туди. І коли Іона в своєму сознанні прийшов до того, що треба молитись до Господа, і він приблизився в молитві до Господа, Господь був радом з ним. І він повелів ось цьому китові, браття і сестри, і він оказався на суші. І він каже, тоді я піду і зроблю те, що ти мені сказав, я говорю своїми словами. Браття мої і сестри, як я сказав, ми сьогодні живемо в трудний час. Ми маємо ось цю свободу сьогодні, яку маємо. Маємо все, маємо достаток. Але ми, браття і сестри, не знаємо, який завтра може прийти день, яке може прийти врем'я, які можуть прийти для нас іспитання, трудності. І сьогодні, коли ми дивимося ось цій свободі, то багатьма людьми овладіла ось ця безпечність. Браття і сестри, ми сьогодні, особливо ось наша молодіж, ви вибачте, що ми часто так споминаємо ваше ім'я, що, може, найбільше до вас обращаємося, і ви привикли вже до того. Але вибачайте, сьогодні любе питання, яке вас інтересує, ви можете його набрати на своєму комп'ютері, на своєму сейлері, і ви знайдете отвіт, чи то біблійське якесь толкування. Любе питання по машині, по всьому ви можете знайти. Але може прийти такий час у нашому життю. Ми думаємо, що, може, він уже пройшов, що ось ті гонення, ось ті тюрми, то були перших апостолів, то були в наших батьків і в дідів. А сьогодні ми живемо при свободі. Але, браття і сестри, це може прийти. І воно прийде, я так думаю. Господь іспитає свою церкву. Коли візьмуть, може, кого-то, кого-то, може, не візьмуть, кого-то, може, візьмуть. Ось написано, Христос сказав, і поведуть вас перед правителів. І я вам хочу сказати, що тоді ось те, на що ми надіємося сьогодні, воно нам не поможе. Ні комп'ютер, ні сейлер. Ви тоді не знайдете відповіді. Його у вас просто не буде. Його заберуть у вас. Але те, що сьогодні ви надбали в своє серце, як ви сьогодні приближались до Господа, яке ви общення мали сьогодні з Господом, не тільки ось у цьому зібранні, а ось там за дверима, як було сказано, в машині їдеш, на роботі, вдома. Яке общення наше? Як ми зближаємося з Господом? Як ми відчуваємо Господа в нашому житті? Отоді це нам поможе. І написано, що ви не будете говорити, але Дух Святий вас научить, наставить, і Дух Святий буде говорити через ваші уста. І тому, брати мої сестри, ми зараз будемо молитися.
Ми будемо просити Божого благословіння, щоб нам сьогодні в цьому зібранні зблизитися з нашим Господом і відчути присутність Його в собранні, в нашому серці, в нашій душі. Але ми повинні відкрити свої уста і сказати в молитві перед нашим Господом: «Господі, я хочу відчувати Твою близість, Твою присутність. А в чому я виновний? Може, щось є перешкодою в моєму житті?» Як там Яков каже, для того, щоб приблизитись до Господа, покоритись, смиритись, щось потрібно оставити. Браття і сестри, а може й потрібно поплакати перед нашим Господом? Браття і сестри, не всіх радіти, але й плакати перед Господом, щоб Господь відчував, щоб ми відчували Господню присутність. Давайте склонимо наші коліна і щиро помолимося так до нашого Господа. Хай Господня присутність буде в нашому зібранні і в нашому житті. Амінь. Боже святе. Боже правий, Боже добрий. Алілуя, святий. Слава Богу. Дякуємо Тебе. Ми поклоняємося. Ми поклоняємося. Алілуя, хвала Тобі, царі Боже святий. Та буде святе ім'я Твоє поблагословенно, цар наш і Бог наш святий і правий. Алілуя, Тобі належить слава вічному святому Богу, Господь і Бог мій святий. Аба, Отче добрий, Господь мій святий, як добре круті ради, як добручся, коли Ти, Господь, був радом, коли Ти, Господь, був радом у їхньому човні. І коли настала ось ця бура, Ти, Господі, вони розбудили Тебе, і Ти ті бури усмирив, Господь Ісус. Алілуя, слава Тобі, да буде святе ім'я благословено і прославлено вічно живого Бога. Господи Ісусе, святий і праведний, царствий, благословено Твоє ім'я. Благослови нашу церкву. Ми, Господи, нуждаємося в Тобі, Господь. Господи, ми нуждаємося в близості Твоєї, Ісусе, мій добрий Господь. Благослови Ти, Господи Ісусе, молодь нашу, благослови, наповни Духом Святим, Господь. Благослови і сповни дарами Святого Духа, Господи, Твою церкву і Твою невесту, щоб вона була движима Духом Святим, Господь, і силою Твоєю, алілуя. Ава, Отче, Дух Святой, Господь, тішитель, благослови. Господь, Твої Бог, благослови сє служання перед лицом Твоїм, а й ся вечірня жертва буде приятна для Тебе, наш добрий Бог. Ава, Отче, Дух міра, Дух утішення, Дух радості, краміна, горкін, тарма, регалаус, амінь, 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 алілуя, добрий Господь. О, святий наш добрий Боже, Ти дав нам лучшу надежду, которая приближаємося ми до Тебе, Бога живого, алілуя. Арама нагай, син храме, алілуя, слава Тобі, Господь, що ми вибрали Тобою, що ми виклади Тобою, Господь. Алілуя, хвала Тобі, цар царів. Господі Ісусе, хай благодать Твоя прийде, хай служення буде благословенно, добрий Бог святий. Алілуя, слава Тобі, вічному святому Богу. Слава, що ми є в домі Божому, Господь, в домі молитви. Слава Тобі, що Ти нас вибрав і викупив від цього світу. Слава Тобі, Господь. Слава Тобі, Ісус, що Ти всігда з нами, що Ти рядом з нами, хоч ми часто це не бачимо, Господь, за оцим життям, за суєтою, але ми дякуємо, що Твоя рука
веде нас Господь, слава тобі. Як добре, Господі, були учням на морі, коли, Господі, буря настала, гарли радом з ними бути. І коли прийшла ось ця біда, вони розбудили, і ти запретив ось цим бурам, Господь. Як прекрасно відчувати тебе, Господь, тебе близько, рядом, Господь. Як прекрасно, Господі, наближатись до тебе. І це є прекрасно служити тобі, Богу живому, слава тобі. Господи Ісусе, ми дякуємо тебе за ту велику милість, яку ти проявив до кожного із нас, що ми є спасені тобою, слава тобі, Господь, що ти велику ціну заплатив за те, що ми сьогодні знаходимося в домі молитви, слава тобі, слава тобі. Благослови це собрання, Господь. Благослови його і продовж Духі Святому, Господь, щоб ми відчували твою близість, Господь, твоє присутність, Господь. Хор благослови, Господь. І ми будемо мати ще одне важливе зібрання в цьому служінні, Господь. Коли батьки принесуть діток своїх, ти їх благослови, Господь. Благослови їхнє життя, благослови їхню будучність, вічний Бог святий. Благослови всіх учасників, Господь. Вся слава належить тобі, Богу живому, Отцю, Сину і Святому Духу. Амінь. Слава Богу. Коли Ісус Христос прийде в родину, а там знайдеться у покою Син,
коли приймають Божого там сина, то там, по правді, християнський дім. Коли в родині вірні Богу діти милуються у добрім, а не в злім, і радістю та миром всі покриті, то там, по правді, християнський дім. Коли там батько добрий, справедливий, дітей кохає та дає все їм, коли там всі і радісні, щасливі, то там, по правді, християнський дім. Коли там мама дбає про родину і кожний день перед Творцем своїм несе у благанні чоловіка, доньку і сина, то там, по правді, християнський дім. Коли щодня святе читає Боже Слово, коли щодня святе є Боже Слово і на столі читають у домі тім, коли там згадають щодня любов Христову, то там, по правді, християнський дім. Коли батьки є прикладом для дому, а діти вірні і слухняні їм, коли всі служать Господу одному, то там є справді християнський дім. Коли Христос прийде в страшну годину, щоб воскресити всіх поснувших в нім, не лишить він таку святу родину, а забере в чудовий очий дім. Тяже земний дорог ждет нас всех впереди. Только великий Бог за нами вслед глядит. Если придет беда, руку протянет он. С ним никогда, никогда не разорвется счет. Господом путь пройти, наше желание, пусть светит на пути Его сияние. В нем наш источник сил, благословение. С Господом путь пройти, наше стремление. Пусть не всегда цветы, пусть не всегда тень роз, но сколько радости дарует нам Христос. С ним вереницы нет, будет как только сон, с дивный цветов венец для нас готовит он. Господом путь пройти, наше желание, пусть светит на пути Его сияние. В нем наш источник сил, благословение. С Господом путь пройти, наше стремление. Смело глядим мы вдаль, будущность всех годов. Нам не страшна печаль, путь приготовил Бог. Светлой надежды луч, всем вечный мир дарит. Солнце сквозь взгляды туч, за нами Бог глядит. С Господом путь пройти, наше желание, пусть светит на пути Его сияние. В нем наш источник сил, благословение. С Господом путь пройти, наше стремление. С Господом путь пройти, наше желание.
источник сил, благословение, с Господом путь пройти, наше стремление. Брати і сестри, сім'я Казимирців, вийшли і заспівали псалом. Ви знаєте, приємно тоді, коли такі благословенні, богобійні сім'ї в церкві народу Божого. Тоді Бог благословляє народ Господній церкву. Невістки, ну, зять, наверное, там остався, Роман. Хай Бог благословить вас, дорога сім'я Бориса і Ліди Казимирців. Ви знаєте, сьогодні в нас в гостях є наші друзі з Канади, з Вернона. Колись наша молодь їздила туди, дуже раді. Я пам'ятаю, що коли я був керівником молоді, в славі Господь Чорч, ми їздили теж туди з молодь'ю. Це було, наверное, 20 років тому назад, я був у Верноні. Там ми були, нас приймали. І що мені сподобалося? Їхнє, ви знаєте, відкрите серце. Це люди, які проїхали колись через Австралію, через Китай, да, і знаходяться вже довгий час в Канаді. Це старі емігранти, які в 20-х роках колись виїхали. Але мені приємно, що вони і по-російськи співають, по-російськи проповідують. Ну і, звісно, вже є і англійська мова. Вони гарно приймали нашу молодь, коли недавно їздили. Сьогодні їх групка приїхали до нас в церкву, відвідали. Мені подзвонили, що вони хочуть посетити нас. Пам'ятаю, коли нам сказали, ну зараз, кажуть, друзі, ви опуститеся в підвал і будете мати чай. Ну я подумав, ми вже їсти хочемо, вони, кажуть, на чай запрошують. Але як опустилися там так, і австралійські, і китайські блюда, і канадські, і столи переповнені. Гостяї приємне відкрите серце. Хай Бог благословить вас, друзі. Вони зараз поучаствують хоч коротко, тому що у нас сьогодні насичена програма. Буде ще молитва над дітьми. Брат Борис сьогодні відвідав нас, тому що будуть молитвати внука їхнього. І він хоче побути в зібранні, він буде говорити коротке слово. А зараз, друзі, пусть вас Бог благословить. Пожалуйста, ваше время. Слава нашому Богу! Ви знаєте, звісно, ми з Канади, але, к сожалению, не з тої церкви, яку брат говорить. Прошу, извините. Я із міста Колони, і родився в Канаді, то простите мене за акцент. І браття мої, вони родились в Германії, і вже 12 лет где-то живут в Канаде. И у нас было такое желание приехать сюда, поделиться с несколько церквями, спеть, прославить нашего Бога. Потому что Бог достоин этого. Правда ли, церковь? Достоин этого. И вот первый псалом, который мы хотели спеть, такие слова говорится: «Благодари Его за все, что Он дает, люби Его, пусть темен небосвод, а ночь длина, ты верь, придет рассвет. Господь с тобой средь бурь земных и бед». Я однажды, когда первый раз услышал этот псалом, я задумался, действительно я мало благодарю Бога. И я задумался о том, что о чем я благодарю Бога? Ведь в жизни в моей все прекрасно. И знаете, я посоветовал группе, чтобы мы спели этот псалом. И они все сказали «да». Вы знаете, когда мы поем этот псалом, нам очень нравится этот псалом, потому что это и есть благодарение Богу за все, что Он дает в нашей жизни. Благодари Его за все, что Он дает, за все, что Он дает. И Его пусть темный небосвод, а ночь длина, ты верь, придет рассвет. Ты верь, придет рассвет. Господь с тобой среди бурь земных и бед. Он дочерью тебе
тебя своей назвал. Душе твоей покой и радость, радость дал. А милостям Господним нет числа. Рука Его хранит тебя от зла. Рука Его хранит тебя от зла. И этот щит надежней крепких стен, Его любовь не знает перемен. Господь с тобой, не бойся ничего, Он благ тебе, благодари Его. Ведь сыном Он тебя своим назвал. Душе твоей покой и радость, дал. А милостям Господним нет числа. Рука Его хранит тебя от зла. Рука Его хранит тебя от зла. Ведь Он своим тебя детем назвал. Душе твоей покой и радость, дал. А милостям Господним нет числа. Рука Его хранит тебя от зла. Ведь Он своим тебя детем назвал. Душе твоей покой и радость дал. А милостям Господним нет числа. Рука Его хранит тебя от зла. Слава Богу! Слава Богу! Второй псалом вы хотели спеть? Вы, наверное, знаете, его когда-то исполняла семья Кирнев в Портленде в конференции. Мы ее когда-то услышали в прошлом году, и нам ее очень понравилось. И мы решили тоже ее выучить и исполнить. И здесь такие слова. «Еще немного, и мы войдем туда, еще немного жемчужными вратами. Забудем скорбь и слезы навсегда, сам Иисус там будет с нами». Слава Богу, так есть. Звучал в семье на пир сердечный, о вечном городе святом. И поутру, и в поздний вечер с тоскою пел отец о нем. Он пел о городе святом. Еще немного, и мы войдем туда. Еще немного жемчужными вратами. Забудем скорбь и слезы навсегда. Сам Иисус там будет с нами. Отец учил с переживанием, в скорбях детей не и на коленях с упованием сомнения стрелы отражать, вести борьбу и побеждать. Еще немного сердечно пел отец, еще немного все повторяли хором.
построил нам художник и творец из камней драгоценный город. Еще немного сердечно пел отец, еще немного все повторяли хором. Построил нам художник и творец из камней драгоценный город. Прошли года, и город неба встречал восторженно отца. Он на земле героем не был и от людей не ждал венца, но верил Богу до конца. Еще немного, и в семьях сыновей еще немного поют на небе дети, как пел стас свой о родине своей отец когда-то песни эти. Еще немного, и мы войдем туда. Еще немного, жемчужными вратами забудем скорбь и слезы навсегда. Сам Иисус там будет с нами. Слава Богу! Я читаю Слово Боже, яке записано, книга Ісход, 8 глава, 28 вірш. «І сказав фараон, я отпущу вас принести жертву Господу Богу вашому в пустині, тільки не уходите далеко». Друге місце, та ж сама книга Ісход, але вже з 10 глави читаємо такі слова, 9 і 10. «І сказав Моїсей, пойдем з малолітніми нашими, стариками нашими, сыновьями нашими, дочерями нашими, с овцами нашими, с волами нашими пойдем, ибо у нас праздник Господу. Фараон сказал им, пусть будет так, Господь с вами, я готов отпустить вас, но зачем с детьми? Видите, у вас худое намерение». И еще один псалом, тільки декілька стихів из псалма. Це буде псалом 113, дуже знакоме слово, яке я бажаю зачитати в благословіння всьому народу, особливо тим сім'ям, яких сьогодні звершають молитву за своїх дітей. Дом Ізраїльця, 113-й псалом. «Уповай на Господа, Он наша помощ і щит. Дом Аарона, уповай на Господа, Он наша помощ і щит. Боящийся Господа, уповайте на Господа, Он наша помощ і щит. Господь помнит нас, благословляет нас, благословляет дом Ізраїлів, благословляет дом Аарону, благословляет боящийся Господа малых с великими, да приложит вам Господь более и более вам и детям вашим, благословенны вы Господом, сотворившим небо и землю». Уже можно было бы сказать аминь и сказать, чтобы дети с батьками або батьки приносили уже своих детей сюда до молитвы. Братья и сестры, разом з вами хочу сказати слава нашому Богу. Наш Бог достоїн слави в собранні народа Божого. Такий прекрасний, добрий, літній ще вечір. Одне погано, що час дуже швидко біжить, і є багато ще пісень, браття і гості, і хор, і проповідники є. Но, уви, ми маємо залежність від часу. У нас сьогодні, по правді, це є свято. І я сьогодні прийшов в церкву, тому що це є свято моєї родини, моїх дітей. Це завжди було святом. День, коли звершається особлива молитва. Може, ви пам'ятаєте, я маю таку думку, я її не залишаю. В нашому житті, в житті сім'ї, є три досить важливих дні, три досить важливих молитви, на які ми кличемо родичів, яких ми поособливо благословляємо наших дітей. Один із цих днів – це є сьогодні. Це є перший день, коли батьки звертаються до церкви, звертаються до родичів і просять разом помолимося,
Благословим немовлят, які народилися. Ето, браті і сестри, праздник. Буде, брати мої сестри, ще ось один день, досить важливий день, коли наші діти ось підростають, приходять у повний возраст, і тоді ми кличемо знову родичів і просимо церква помоліться. Це совершенний уже возраст, діти хочуть Богу служити, заключити завет із Господом Богом. Водне хрещення завжди було, є і буде великим днем посвячення Господу. Браті і сестри, ще один день, якого чекають молоді дівчата, сестри, чекають молоді юнаки, це день, коли вже вони, полюбивши один одного, будуть і дають, як би сказати, посвящають один одному своє життя, щоб жити разом. І тому я вже спішу сказати всім, хто сьогодні приніс ваших дітей на молитву, і всім молодим сім'ям, які є сьогодні тут в церкві, хай Бог дасть вам бачити ось ці всі три благословіння. Сьогоднішнє благословіння, через 18 чи 16 років другое благословіння, а через 20 років третє благословіння у ваших родинах, сім'ях і дітях. Браття мої сестри, наш Бог да соделает это. Браття і сестри, Бог, Він є справедливий Бог. Було би зовсім нечесно і несправедливо, якщо в Біблії було написано, що Бог благословляє дом Ізраїлів, Бог благословляє дом Ароновий. Було би, брати мої сестри, ну би несправедливо другим людям, поколінням, які живуть не із етого дома. Но, браті і сестри, Бог є справедливий. Не тільки дом Ізраїлів, не тільки дом Ароновий, но Він благословляє всякого, хто боїться Бога. Алілюя, слава! Бог благословляє боящийся. І не просто, браті і сестри, ну, є боящийся царі, но благословляє яких? Малих з великим. Да приложить вам Господь Бог, вам, вашим дітям, більше і більше. Будьте благословенні Господом, який сотворив небо і землю. Чи є ще більше благословення? Чи хтось може сьогодні з царів, президентів дати більше ще благословення? Но, браті і сестри, в такому скромненькому слав'янському общенні народа Господнього можна одержати благословення того, який сотворив небо і землю. Алілюя, слава йому! О тому, браті і сестри, ми помолимося, коли буде молитва за ось цих новонароджених дітей. Майте на увазі ось цих три молитви, цих три, браті і сестри, праздника. День посвящення, день крещення і день вінчання. А тоді, многі літа, хай Господь благословить, браті і сестри. Ну ось перед молитвою ще, може, 2 хвилинки часу. Знаєте, було сьогодні сказано, брат Саша Кочубей, добре, що я сьогодні прийшов. Я його вже 5 років не чув, проповідника земляка мого. Я коли приходжу, то, ну, понятно, брату Борису дадуть, а Саша хай посидить. Ну, вже у вас трошки графік є, слава Богу. Браті і сестри, живемо ми не в легкий час. Ми розуміємо, правда, ми розуміємо про те, що Єгипет є преобраз міра сього. У Біблії написано, є таке слово, я не міг його швидко знайти. Пам'ятай, що ти був рабом у Єгипті. Ми, браті і сестри, були рабами цього світу, но рукою крепкою, могучою вивів свій народ Господь Бог із Єгипта. Рукою крепкою своєю вивів він нас із цього гріховного світу. І ми маємо пам'ятати, браті і сестри, що ми, ви знаєте, ось цей єгипетський цар, ось цей діалог Моїсея, представника Божого, як би сказати, посланник Божий і фараона ось цієї великої, ну, держави на той час Єгипту, ось ця бесіда. Приходить один день, другий, третій, до 10-го дня, ось відбувався ось такий діалог. І ви зауважте, уже фараон був близький, каже вже, щоб відпустити, але каже, ви далеко не відходіть. Ви розумієте? Добре, йдіть, тільки далеко не відходьте. Оце, що сьогодні предлагає цей світ. Добре,
Добре, ну тільки далеко не відходьте, щоб можна було ось в будь-який час повернутися до Єгипту. І то, що ми живемо в такий нелегкий час, трошки брат Саша говорив о комп'ютерах. Браті і сестри, наскільки, я думаю, що молодь розуміє більше мене. Ви знаєте, в нас, я вибачаюсь, в нас ось є самий меншенький син, Давид. Йому 11 років вже, він так швидко росте. Ми його, як би сказати, уже в старості родили, 12-го нашого сина. Одного разу ми в нашій сім'ї мали діалог із жінкою. Вона читала недавно десь Біблію і прочитала, і знала, скільки було жінок у Давіда. Так по порядку читала. А я ніколи не считав жінок Давід, бо ні, проповіднику Євангелії це було не так важливо, я їх не считав і не знаю їх всіх імен. І коли ми мали таке рознагласіє, скільки ж було жінок, ось цей 11 років син приходить до комп'ютера, нажав пару кнопок і каже так, я скажу по-англійськи, ломаного ви поймете, «Окей, Google, how many wives can David from Bible have?» І на сторінки виходять всі імена ось цих жінок. Їх імена одна по другій. Шість, напевно. Не знаю, забувся знову. Друзі, дорогі, ото ми живемо в такий, знаєте, час, ось цей світ, ось цей Єгипет. Він ось в кишенях наших. І нам не є, браті і сестри, легко. Тому то є, де, браті і сестри, церков, дом Божий, куди ми приходимо. І якщо навіть фараон сказав Моїсею, що у вас худоє намірення, то ми всі утверждаємо і скажімо на те слово «Амінь», як я скажу, що це не худоє, це святоє, возвишене намірення. Я і мій дім будемо що? Господу служити. Друзі, дорогі, це не худоє намірення, це возвишене і прекрасне. Хай Господь благословить. Браті і сестри, я пам'ятаю, колись я був на місії, коли ще Павел Рачук, то був той рік, коли Павел Рачук помер, і ми там проповідували, то старенькі бабулі, такі, знаєте, вони тримали на руках своїх внуків, і, може, вони не крепко там вірили, ведь ми проповідували просто, ми не хрестилися так, як ось вони хрестили, но підносили своїх ось цих внуків на руках, і щоб ми їх благословляли. А в Індії вони не можуть з нами общатися, говорити, но приносять ціла черга ось людей, батьків, матерів особливо на руках і показують, беруть ось руку проповідника і показують, що сюди положи, сюди положи. Браті і сестри, блаженні, ми є з вами, що ми маємо такий прекрасний, благословенний від Бога час і місце, де можна благословляти наших дітей і наших внуків. Хай приложить вам усім болі й болі Господь. Будьте благословенні Господом, сотворившим небо й землю. Амінь. Брати і сестри, ми будемо йти до молитви. Ви знаєте, Слово Боже говорить про те, що коли до Ісуса Христа приносили дітей, то учні забороняли. Розуміли, що діти не устройство приносять, шуму багато приносять. Але Ісус зупинив учнів і сказав, не бороніть їм приходити до мене, бо таких є Царство Небесне. Це Луки, 18 розділ, і з 18 вірша. Приносили ж до нього і дітей, щоб він доторкнувся до них. А учні, бачачи те, боронили їм. Але Ісус, підізвавши їх, сказав, пустіть дітей приходити до мене, і не забороняйте їм, бо таких є Царство Боже. Істинно кажу вам, хто не прийме Царство Боже як дитя, той не війде в нього. Ви знаєте, правильно робили батьки, розуміли, що від того Боже благословення залежить. Приносили до Ісуса. Якщо Борис каже про те, що там в Індії до людей приносять, до тих, які дійсно помазанники Господні, служителя Господні, і показують, положи свої руки на дітей. Переживання є, щоб доля їх не була добра, щаслива, то тим більше до Ісуса. Розуміли батьки, це Син Божий, це Учитель, це Месія. Приносити Ісус, помолись за них, Ісус, положи руки свої, благослови. Учні всього не розуміли. І тому не впускали дітей, але Ісус сказав, пустіть дітей, хай не приходять до мене, таких є Царство Небесне. І тому, дорогі батьки, будь ласка, виходьте наперед, ми будемо молитися за дітей ваших, посвячати їх для Господа, по правді, тому що їм належить Царство Небесне дітям. Хай Бог благословить всіх батьків. Давайте всі стане наші ноги. Христи будуть співати псалом. І під час співу, будь ласка, батьки, виходьте наперед, приносьте своїх діток, і ми будемо посвячати для Господа. Thank you.
Батьки, я розумію, як казав Борис, це відповідальний момент в житті вашому. Родилися дітки, переживання були. Не раз, не до спини ночі молилися, просили Господи, яка доля буде наших дітей. Скажіть, будь ласка, в лиці народа Божого і перед Господом, чи готові ви своїх діток посвятити для Господа, повністю віддати, так як в свій час Анна молилася, казала, Господи, якщо ти мені дасиш дитя мужицького пола, я віддам його тобі на служення на всі дні життя. Готові ви посвятити ваших дітей на всі дні ваше життя? Будь ласка, скажіть. Так, да, готові. Церква дорога, молитва церкви має велике значення. Молитва церкви має велику силу. Церква дорога, давайте ми щиро помолимося, щоб Бог благословив цей діток, щоб дійсно вони виростали в славу Божу на радість батькам. Коли виростали, щоб радували серце батьків і народ Господній. Щоб дійсно з цих дітей виростали проповідники, виростали служителя, виростали хористи, а саме головне – християни. Давайте ми молимося щиро, а потім брати будуть брати на руки і завершати молитву за кожного із них. Молимось. Владика неба і землі, всього видимого і невидимого ти Бог. І ти даров нам пізнання правди твоєї, Господь, і сили твоєї Божими. І тому оцього синочка по імені Захарія, яке принесли батьки, ми несемо до тебе, Боже, Ава Отче. Ми просимо тебе благословіння твого, ти дарував їм його повноцінним, здоровим. І ми сердечно дякуємо тобі, Христос, Боже, і ми посвящаємо його тобі, Богу житті на всі дні життя його на землі, а потім в славу небесну ти введеш його. Хвала тобі, Христос!
Да почиє на ньому Дух Святий, Господь, як на Захарії, пророку Твоєму. Амінь. Благослови його разум, благослови його мудростю, ісповни Святого Духа і даруй йому ведіння і откровення свище, Ісус. І нехай благодать Твоя почиє на ньому, Боже. Храни його, Господь, у всяких хвороб, лютих на цих землі, і у цих недобрих і злих людей збережи. Господа, да буде він під покровом Твоїм, одне й дихання його, Ти хранив його, і надальше, да буде він під покровом сили і слави Твоєї, Боже. Благослови батьків воспитувати, привити до нього живу і діючу віру. Господи, благослови його. І цю сім'ю благослови в ім'я Ісуса Христа. Тобі хвала і честь, Бог Отець, Син, Дух Святий. Амінь. Господи Боже мій, Бог Авраама, Ісаака і Якова, сотворивши небо і землю, даруючи жизнь, і на моїх руках, Господі, оцей внучок, 22-й по счету, Боже, який ти дарував для Олі і Вані, ім'я йому Мирославко. Господі, Ава Отче, хай буде це ім'я, Ава Отче, записано раз і назавше. Да буде твоя ограда і охрана над ним. Де він буде знаходитися, Господі? Де буде він ходити? Де буде він, Боже, знаходитися, щоб твоя рука супроводжувала його? Благослови його, Господі, повноцінним життям в житті. Щоб він був, Господі, твоїм слугою, щоб він любив тебе, щоб він був хранімий тобою. І Ісус від всяких болезней збережи, від злих недобрих людей збережи. Дай, Господі Боже, йому, щоб він все життя міг служити тобі і бути в церкві твоєї. Благослови також Олю і Ваню, Господі, дай їм мудрость воспитати це дитя в духі християнському. Благослови їх, Господі Боже, благослови всіх дітей, які прийшли на це місце, принесли батьки. Хай, Господі, ці діти будуть славою, хай буде, Господі, ім'я Твоє прославлене через їхні уста, щоб вони були, Господі, мали таланти прославити Тебе, Господі, і в співі, в проповідях, в молитвах, щоб вони були сосудами Твоїми, щоб церква могла, Господі, назидатися і прославляти ім'я Твоє. І Ісус, хай буде тобі слава, Отець, Син і Святий Дух. Амінь. Наш добрий Бог, у молитві перед тобою стоїть твоя церква, раби-служителі твої, на руках тримаючи дітей немовлят. Боже, ти дав нам право церкві твоїй благословляти. І для нас це є велике благо, Господі Боже, і велике благословіння, коли ми бачимо дітей, наших дітей, Господі Боже, які розуміють ціну Твого благословіння, ціну життя на цій землі, знаючи волю Твою і Слово Твоє. І тому, Господі, великий, добрий мій пастору, по волі Твоїй, бажанню батьків, народилися всі немовлята, і сьогодні церков стоїть перед Тобою в молитві, щоб їхня доля була доброю, благословенною. Боже великий, я благословляю маленького Ілайжу, Господь, який народився в сім'ї наших дітей Віталіка і Віри, і благословляю їхній дом, їхню сім'ю. Боже, ось цей маленький Ілайжа, він потерпів вже болі, Господь. Були в немаленький недостаток, однак уже Господь церкву молилася. Операція була завершена, і милість Твоя, Господь. Алілюя, слава Тобі, що Ти чуєш молитву народу Твого. Боже, я дякую, я благословляю ім'я Твоє, я благословляю, Господі, дом цей. Я благословляю всіх дітей, Ісусе, благослови. Для життя на цій землі ми благословляємо, для життя в церкві Твоїй. Хай виростає здоровим, щасливий, буде благословінням, радостю для батьків. Да умножається род народа Твоєго. Алілюя, слава Тобі. За все ми дякуємо Тебе. Будь прославлений Бог, Отець, Син, Дух Святий. Амінь. Добрий пастир, Ісус Христос, к ногам Твоїм ми прийшли з величайшою нуждою. У мене на руках Марк, який Ти подарив сім'ю. Ти сказав, що благословення Твоє – це діти і награда плод чрева. Ти дарував цю чудну награду
Господь, в сім'я молодой. Восстанови здоров'я матері після родів, благослови отця, благослови ребеночка, сохрани від нещасних случаїв, від злонамірених, лукавих, безпорядочних людей, збереги це дитя від различних заболівань. Пусть твоя пронзенная, могущая пастирська рука ограждає тебе від всяких нещасних случаїв, щоб в сім'ї була радость, він возрастав для слави твоєї, для прославлення імені твоєї святого. Помоги родителям воспитувати в духі євангельського учення, щоб твоє ім'я було прославлено, наш Господь, через нас і через наші діти, внуки, правнуки. Тебе довіряємо наше наслідя в твої надіжні пастирські руки, а ти соверши більше того, що ми просимо і помишляємо. Отець, Син і Дух Святой. Амінь. Господи, Боже наш, сьогодні так багато батьків принесли своїх діток перед лице Твоє, перед церквою, Господь, щоб просити благословіння. Господи, кожний тато і мама переживає за своїх діток, за їхнє здоров'я, за їхнє благословіння. Кожний дідусь і кожна бабуся теж хочуть, щоб на їх було благословіння, покласти руки на їх. Господи, я держу на руках цього маленького Максимку, який, Господи, ти подарував для батьків, для Віталіка і Олі. Господи, хай твоя рука, хай твоя милість, хай твоє благословіння і охрана буде над ним. Господи, благослови його здоров'ячком, благослови його способностями, щоб він славив твоє святе і достойне ім'я. Господи, щоб він полюбив тебе всім серцем з тих перших днів твого життя, щоб він любив твоє слово, щоб він любив церкву. Господи, щоб він славив ім'я твоє, і батьки радувались ним. Господи, охороняй його від всього недоброго, нещасних випадків, від хвороб сьогодні, які так багато в цьому світі. Боже, благослови Віталіка, благослови Олю, їхніх діток, вони мають 5 діток, Господи, хай Твоє благословіння буде над ними. Дай мудрості, Господи, дай способності виховувати їх в духі правді. Господи, все в Твої руки доручаємо, і хай буде благословіння Твоє над ними. Хвала Тобі, честь і слава Богу Отцу і Сину і Святому Духу. Амінь. Отець Небесний, в ім'я Ісуса Христа, ми, служителі, разом з батьками і всією церковою приносимо цих дітей. Приносимо також цього хлопчика Авеніра. Господь, це прекрасне ім'я, яке говорить про мужність, яке говорить про посвячення, яке говорить про вірність. Господи, зроби його, як біблійного Авеніра, воїном царства Твого Небесного, щоб він був вірний Твій служитель, працівник, який би любив Тебе, який би посвятив своє життя на служіння Тобі. Господь, ми молимо Тебе, бережи його від зла, бережи його від лукавого, бережи його від злих та лукавих людей, бережи його від хвороб, бережи його від нещастя, Господь. Хай життя його буде благословенне тобою. По мірі його зростання, дай йому, Господь, любити тебе. Дай йому любити людей, любити церкву, любити інших людей, посвятити себе на служіння тобі. Ми віддаємо його в руки твої. Хай твоя благодіюча рука супроводжує його по всі дні його життя. В ім'я Ісуса Христа ми молимо тебе. Амінь. Святий любящий Господь, на руках своїх я тримаю того прекрасного хлопчика, якому ім'я дали батьки Джеймс. Господи, я щиросердечно дякую Тобі, що він родився в сім'ї віруючих батьків, які знають Тебе, і які розуміють, мами-християнки, що потрібно родити дітей, потрібно їх виховувати, Господи, у Дусі Твоєму, у Слові Твоєму. Господи Ісусе, і я, як один із найменших, Господи, служителів, але умоляю Твого святого лиця,
благослови цю сім'ю. Благослови того хлопчика, Господи, синочка їхнього. Хай почиє на йому дух премудрості і ведіння, дух сили благодаті. Господи, ми чули так багато сьогодні, що ці технології так усовершенствуються. Вони йдуть вперед, обганяючи нас. Боже, але я знаю, що є одна наука, наука Твоя, яку, Господи, надихає Дух Святий, і хай він почиє на цьому дитяти. Господи, хай з самих ранніх років його, Господи, дитинства, його младенчества, але Твоя благодать почиває над ньому. Господи, був час, коли народ ізраїльський відступав від Тебе, забував заповіді Твої, але родилися Самуїли, родилися другі діти, Господи, яких Ти благословляв і яких Ти брав уділ. І поэтому хай синочок цей Джеймс, який родився в цій родині Кузьмич, Господи, буде благословений Тобою, наділений силою, хранімий Тобою, від всяких страшних хвороб і бід, Господи, збережи, благослови от верхніх і нижніх істочників його. Хай життя, Господи, буде його сокрите в Тобі. Ми не знаємо, Христос, наскільки воно ще продовжиться на цій землі, але поможи нам всім, батькам нашим і дітям нашим, коли ми прийдемо туди, ми могли з вірністю сказати, ось я і діти наші, яких ти нам дав, вони з нами, а ми з ними, а ми з тобою всі. Господи Ісусе, ми в твої святі руки предаємося, хай ім'я твоє буде возвеличено і прославлено по віки вічні. Амінь. Господи, Боже наш, я на своїх руках тримаю оце маленьку дівчинку, якій дали ім'я Лія. Вона восьма народилася в сім'ї брата Юри і сестри Оксани. Боже, це є Твоє благословіння, Господи. Боже мій, Ти бачиш цю багатодітну сім'ю. Боже, благослови Ти їх. Боже, благослови, Господь. І особливо наша молитва за це дитятко. Боже, благослови її, Боже, щоб те біблійне ім'я, яке їй дали, Боже, щоб вона оправдала його, Господь, щоб вона була вірна тобі, Боже мій, щоб вона служила тобі всім серцем своїм. Боже, збережи її від зла. Боже, захисти її в цьому світі, Боже. Добрий Господь, збережи від всякого нещастя, від каліцтва. Боже, мій, дай їй добре здоров'я. Боже, благослови її, Господь, щоб вона полюбила тебе з раннього дитинства. Боже, мій, щоб вона, Господи, доставляла радість своїм батькам, була послушною донькою. Боже, виростає для слави твоєї, Господи, щоб вона служила тобі. Боже, вона щоб була благословенням для церкви твоєї. Боже, благослови цих батьків, Господь, дай їм мудрості. Боже, мій, дай їм сили, Господь, мій, Бог мій. Благослови і остальних їхніх дітей. Боже, хай Твоє ім'я буде прославлене. Господи, ми приходимо перед Твоє святе лице. Боже, почуй молитву народу Твого. Господи, хай Твоє ім'я буде прославлене в цій сім'ї. Ти достойний слави, наш добрий Бог, наш добрий Господь, Бог Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Боже мій, на своїх руках я тримаю цю маленьку дівчинку. Андрій і Лєна, батьки, принесли її, щоб посвятити для тебе. Боже наш, це ім'я Софія. Хай буде записано в книзі життя назавжди. Наздрій, Господь. Його моля, благослови з самих дитячих років. Господь, бережи від всяких хвороб, бережи всякі біди, від всяких недобрих злих людей. І Ісус, це останній час, коли темрява згущається, коли беззаконня умножається, сохрани від всякого гріха, від всякої беззаконня. Ісус, дорогий, хай вона виростає, Господь, на радість своїм батькам і на славу для тебе, Боже наш, вона виростала християнкою. Нема більшої, Господь, радості для батьків, коли діти ходять в правді Твоїй, коли люблять Тебе і служать Тобі. І тому саме більша нужда наша, Господь, щоб вона виростала, Господь, і була для Твоєї слави, Ісус, дорогі. Ще раз прошу всіх батьків благослови, які принесли своїх немовлят, Господь, ми їх всіх посвящаємо на служення для Тебе, Господь, наш Бог Ти ж. Я Тебе прошу, Ісус, почуй молитву церкви, молитву батьків і молитву служителів, Господь, і благослови. Твоє благословення збагачує, особливо духовно збагачує, і смутку сьогодні приносять. Ісус, як потрібно цей останній час благословіння Твоє для сімей цих і для діток, Господь, яких ми принести перед Твоє лице, Ісус. На Тебе надіємося ми і просимо Тебе, і сповни силу Святого Духа з ранніх дитячих років. Надрій, Господь,
Я прошу тебе, бережи, Господь, її від всього недоброго і благословляй в житті. Як це дитя, так і батьків всі, Господь. Дай мудрості, що не виходило свій дітей в дусі християнському. Прийми за все щиро подяку від тебе і тобі, бо ти достойний слави вічний, благословен наш Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Дорогі батьки, ми поздравляємо вас із вашими немовлятками, які родилися в вашій сім'ї. Хай вас Бог благословить всіх. І візьміть, як я люблю казати, девіз для себе слова Ісуса Навина, який сказав: «Ізраїль, виберіть, кому будете служити». Але я і Дім, ми зробили вибір, ми будемо служити Господу. Служіть Господу, любіть Бога. Будь ласка, зайдіть після зібрання бухгалтерії, получіть подаруночок для ваших дітей. Це від церкви для кожної дитини. Божого вам благословення. Так що... Добре. Зараз хористи будуть співати псалом. Після чого ми просили б, якщо все є, я знаю, група наша, які хотіли заспівати. Ви можете теж заспівати після хора. Під час співу хора, да, ви можете сідати всі, будь ласка, сідайте. Під час співу хора ми зробимо матеріальне пожертвування для сім'ї Славіка і Люби Медвідь, які живуть на Україні, в Волинську. Він є служитель церкви, діякон. Многодітна сім'я, я казав, 12 дітей. Люба захворіла на рак. За все треба платити фінанси. І ми вирішили так допомогти їм там на Україні. Зробити збір і те, що ви пожертвуєте, передати туди на Україну. Так що зараз на Україні кажуть, нічого безплатного немає. Давайте ми сьогодні розположимо наше серце. І коли ми робимо добру справу, Господь її очитує і благословить нас. Так що Боже благословення, будь ласка, браття, можете прийти. Панасі, будь ласка, чи родина, вас я знаю, Шапсалом. Ця пісня є молитва за дітей.
Тебе своих детей приносим, дивный Боже, благословение Ты свое пошли. От жизни этой мрачной, наполненной злобою, Ты их, Иисус, беспомощный храни. От жизни этой мрачной, наполненной злобою, Ты их, Иисус, беспомощный храни. Храни. Веди своей рукой по жизненной дороге через горе испытания в небеса. Мы верим, что для них нет ничего дороже, чем славить и любить Иисус тебя. Мы верим, что для них нет ничего дороже, чем славить и любить Иисус тебя, тебя. В смирении пред тобой к тебе, Иисус, взываем, желанием преисполнены сердца. Для дела твоего детей мы посвящаем, чтоб жили, возрастали для тебя. Для дела твоего детей мы посвящаем, чтоб жили, возрастали для тебя, для тебя. Мы слабы, мы бессильны, Иисус перед тобою, но помоги воспитывать любя, чтоб старости утехой и помощью нам стали и дочери, и наши сыновья. Чтоб старости утехой и помощью нам стали и дочери, и наши сыновья, сыновья. Тебе своих детей приносим, дивный Боже. Наш час майже вийшов, і ми будемо скоро приходити до нашої останньої молитви сьогодні в неділю, але я хочу ще коротенько поділитися Словом Божим, яке лежить в мене на серці, і деякі думки оставити для вас, а на протязі тижня ми будемо розсуждати, думати про те, що було сьогодні сказано для всіх нас. Але перше всього хочу разом з вами сказати слава Богу за благословений сьогоднішній день. Я переживаю, бо останньому говорити проповідь в неділю вечором, то чогось думаю, що ви втомлені, вже наслухались, намолилися, наспівалися і вже готові йти додому. Але ми повинні ще послухати Слово Боже, гарно подякувати Богові за благословений день. Думаю, слідуюча неділя теж буде така благословенна, і Бог нас не залишає. Ми відчуваємо Божу присутність через Слово Боже. В піснях, коли співаються прекрасні пісні, Бог є серед нас, серед народу Божого. Ми повинні Його дякувати, просити благословіння. І остання молитва, ми маємо благословити один одного при нашому розході, щоб так, як ми сьогоднішню неділю мали, щоб ми на слідуючу неділю могли разом всі зійтися і знову мати гарний час в домі молитви перед лицем Божим. Приблизно дві неділі назад, тому трошки більше, може, на молитві в п'ятницю брати говорили, навіть двоє братів нагадували про одного з царів, гарного з царів, за якого сказано, не було такого до нього, і після нього не було такого царя. Зовсім молодий хлопець був.
І мені чогось воно так впало в серце, я прийшов додому і взяв, перечитав його життя, його історію, все, що Біблія говорить про нього. Четверта книга царів, там три глави, навірно, 18-19. І книга Паралипоменон, друга книга Паралипоменон, теж за нього написано. Одне доповняє друге. І я дуже багато уроків для себе взяв життя оцього молодого хлопця, молодого царя. Хочу з вами деякими сьогодні із них поділитися. Давайте прочитаємо тільки два вірша в основу своєї проповіді, а потім будемо розсуждати про життя оцього чоловіка, царя, який був благословенним царом в Ізраїлі, в Єрусалимі. Друга Паралипоменон, 32 розділ. 24-й вірш прочитаємо і 25-й. «В ті дні заболел Єзекія смертельно, і помолився Господу, і Господь услышав його, і дав йому знамення, но не воздав Єзекія за оказане йому благодіяння, ібо возгордилось серце його». До цього місця. Дуже коротенькі вірші Слова Божого, і ви його знаєте на пам'ять. Неодноразово в наших служіннях читалося або згадувалось про благочестивого, доброго цара Єзекію, який залишений на сторінках Біблії. В Біблії сказано, що йому було 25 років, коли він заступив на царство після свого батька. Історія батька його дуже погана батька. Написано в Біблії, що був один із самих нечестивих царів в Ізраїлі, то був його батько Ахаз. Він залишив Бога повністю. Він все, що хотів, те робив. І дерева були, ти понасаджував, дубрави, висоти, пам'ятники, ідолів понаставляв в Єрусалимі на кожній вулиці. Люди поклонялися, люди кадили, люди їм приносили жертви. І в такій сім'ї виростав молодий хлопець, який мав зайняти місце батька. Так сталося, що він зайняв. Прийшов той час, що він зайняв місце батька на троні царському сів. І написано ось там 4 царств, 18 розділі, 6 вірш. Послухайте, як там сказано. «І приліпився он к Господу, і не відступав от нього, і соблюдав заповіді його, які заповідав Господь Моїсею, і був Господь з ним везде». Приліпився до Бога молодий хлопець, якому всього 25 років. Я читав і думав, про що думають сьогодні наші хлопці, молоді хлопці, яким 20 років, 25 років, які живуть в Америці. В повному достатку, всього є в достатку, все, що захотів, ти має, і їсти є, спати їде, жити їде, ну ні в чому не мають нужди. Про що вони думають в такому возрасті? Я порівнював, просто собі роздумував. І знову вертався до Слова Божого. Молодий хлопець, якому все було, став на царство, все, що він хотів, йому служили, прислуги, все, що він тільки забажав, сказав, і для нього те підносили, давали. І написано в Біблії, що його серце потягнулося до Бога. Чому так сталося? Він ніколи про те не чув, може, ніколи не бачив, бо батько був зовсім противоположної сторони. Батько ідолам служив, жертви їм приносив, а він те все оставив. Навіть написано мідного змія, якого колись в пустині, помните, Моїсей поставив на шестці. І от Ізраїль носився з ним, з тим мідним змієм, поклонялися йому, жертви йому приносили, аж до того часу, коли Єзекія став царем. І ось тут він і розбив того мідного змія. Все унічтожив, все розкидав, нічого не сталося, і навернув Ізраїля до живого Бога. Богові треба служити. Відкрив двері храма Господнього, закликав людей до Бога, зробив все, що тільки можна було в його житті, з Богом контакт наладив. Як би було б добре, щоб ми в нашому житті про те думали, чи ми молодші, чи ми старші, в якому ми віці чи возрасті не було. Навіть в благополуччі, в якому ми живемо сьогодні в Америці, на першому місці поставити Бога. Я якось запитав хлопців, знав, що буду проповідувати, і вже навіть декілька неділях мені сказали, що я маю проповідувати. Запитав хлопців, про що думають молоді хлопці, коли їм 20-25 років, і їм не треба вставати рано на роботу, в них все є, вони живуть з татом і з мамою. Один сказав, про машину гарну, щоб купити. Другий сказав, щоб гроші якось багато заробити, бізнес хороший мати. Один сказав, про дівчат хороші, щоб потім женитися. Ну, все вроді добре, все непогано. І на превеликий жаль, ніхто не сказав, про Бога треба думати. Про Бога хлопці молоді думають. Бо якщо Бог благословить, якщо Бог піде з нами, то ми будемо мати благословіння. І все буде, і машина, і хата, і гроші, і жінка гарна, і сім'я гарна. І все буде, якщо Бог піде зі мною. Так, ми про те думаємо, ми повинні думати, але на перше місце поставити Бога. Хай Бог благословить нашу молодь, наших дітей і нас всіх разом. На першому місці є Бог, а потім все остальне. Шукайте перше Царство Божого, а потім все приложиться вам, так Христос сказав на горній проповіді.
Пройшло приблизно 14 років в житті оцього благословенного чоловіка, молодого царя. І прийшли війська, обкружили город. Пішли асирійський цар прийшов до Єрусалиму, пройшов по других городах, захватив города. І вже слідуючий город був Єрусалим, в якому знаходився Єзекія, і дрогнуло його серце. Біблія каже, злякався, ще до нього не підійшли. Ще в Єрусалим вони не підійшли, не сказали, що ми вже ось під стінами Єрусалима стоїмо. Написано, Єзекія послав послів до царя Асирійського і сказав, я винен перед тобою, бо був час, коли я відлужився від тебе. Я не платив тобі дані, яку платили мої батьки раніше. Я винен перед тобою, наложи на мене, що ти хочеш, і я тобі заплачу. Тільки відступи від мене, не воюй зі мною. Він розумів, що він не зможе з тими людьми, з тією армією, яка в нього була, перемогти асирійського царя, який на той час захвачував всі землі і йшов переможно по землях. І той цар наложив. Прислали йому письмо, дай нам ось стільки золота, дай нам стільки срібла. І коли Єзекія подивився просьбу, отой налог, який на нього прийшов, то Біблія говорить, що йому потрібно було віддати все золото, яке він мав в царському домі, і ще не хватило того. І він почав шукати золото, пішов до храму Господнього, і написано, зняв, здер золото стовбів, які знаходились в храмі Господньому. На стінах було золото, на дверях було золото, на підлозі було золото. То все блищало в золоті. Він зняв те золото і віддав, бо треба було заплатити, аби той цар не пішов війною на нього, щоб не захватив його. І я собі думаю про цей момент в його житті. А хіба треба було так зробити? Єзекія, а ти ж так був близько з Богом. А чому в той момент ти не пішов до Бога, не попросив Бога помощі, совєтав Бога, не порадився з Богом, не помолився до Бога? Він же так був близько з тобою. І куди ти не йшов, Бог тобі помагав і благословляв. Написано, віддав, пішов в храм і здер золото. Я думав про храм, який був построєний. Написано, коли Соломон построїв той храм, то він вложив в нього все, що можна було вложити. Бог так благословив життя царя Соломона і Давида, батька його, благословив таким багатством, що золото на той час считалося просто як каміння. Воно було безцінне, і ось стільки було. І все, що було лучше, все, що було, наймудріші люди могли спроєктувати той храм і обложити його золотом. І то все було в світлі, то все сіяло. І підлога, і стіни, і стовби. І представте, коли там зажигалися оті свічки, і вони відображалися в різних кутках, в різних стінах, і в потолку, і в підлозі, то було щось особливе. І так говорять в Біблії, ті, хто описують храм Господній, кажуть, такого здання не було ніколи, в житті в Ізраїля не було, як був храм Господній. Там Бог дав мудрість людям, які зробили той храм. Все було зроблено. А коли посвящали храм для Бога, Соломон посвящав. Біблія говорить, 22 тисячі волів було приносено в жертву. 22 тисячі треба було заколоти і спалити їх перед Богом в жертву. І то ще було не все. 120 тисяч овець, мілкого скота написано. В один день Соломон, може не в один Соломон приніс для того, щоб передати отой храм, який построїли, який був такий красивий. То була слава Ізраїля передати в присутність Бога. А коли занесли ковчег, туди в святе святих поставили, священники поставили, священники вийшли, закрили двері, туди більш ніхто не мав права зайти, за оті двері, за ту завісу. І слава Божа, написано, опустилася. І настільки опустилася, коли молився Соломон, що написано в Біблії, священники не могли зайти в храм, бо там слава Господня була. Пройшов час, там була Божа присутність. Я не знаю, хто перший, але за Єзекію сказано, що він був один з тих, хто пішов в той храм, в святе святих, місце присутності Бога з людьми, і здер оте золото, і отдав, розчитався з ворогами. Тільки мене не трогайте, тільки до мене не йдіть, тільки не підходьте до мене, до мого города. Дайте мені тільки спокій і відступіть від мене. Біблія говорить, що ми, наші тіла, то є храм Божий, храм Святого Духа, в якому живе Дух Святий, Бог живе, в якому стані знаходиться наш храм сьогодні. Може, ворог підходить, не може, а точно. Підходить не раз до молодих особливо, і до старших теж. І хоче дивитися на храм, який є чистий, сердечний храм, за який заплачена висока ціна, який омитий кров'ю Ісуса Христа, який в блєскові сьогодні чистота, яка привлікає сьогодні Бога, і Бог там живе. І ворог завідує на те, і хоче любими путями, щоб наш храм був опорочений, щоб там не було місця для святого святих, щоб Бог залишив той храм, щоб Божа слава там не являлася. А то говорить про те, що наша молитва вже не така,
Наша ревність не така по дому Господньому, і багато-багато, що міняється в нашому житті. Нас не влече так до дому Божого, до діла Господнього, тому що там є якась проблема. За неї була заплачена кров Ісуса Христа, щоб очистити нас, омити нас, освятити нас. Дорогі мої, бережім храм сердечний, бережім його навіть тоді, коли ворог приходить. Ми повинні бути на чуку, ми повинні бодрствувати, щоб він не прийшов і не підкупав нашого дому, і не наніс нам ущерба для нашого сердечного храму, в якому живе Господь, в якому живе Дух Святий, щоб наш храм сердечний був завжди обітіллю, домом для Бога, в якому живе Господь. І якщо так буде, то ми будемо благословені завжди нашим Богом і будемо мати завжди перемогу. Якщо Бог буде з нами, хай Бог нам цьому допоможе. Нам, особливо нашій молоді, які живемо в багатій країні, де всього в достатку, де всього так хватає, але ворог завідує на нашу молодь, на наших дітей. І кожний раз в наших служіннях ми получаємо не одну і не дві, по багато записок. Помоліться за сина, помоліться за дочку, помоліться за внуків, які залишили Бога, які не хочуть служити Богові, яких ворог обікрав, обманув, і вони пішли десь далеко з церкви, блукають сьогодні, не знають Бога, томляться, не можуть повернутися на дорогу спасіння. Хай Бог поможе нам і нашим дітям берегти наш сердечний храм, берегти, щоб там Божові завжди було місце для Бога. Але не кінчилось на тому. Історія про Єзекію говорить, що пройшло небагато часу. Да, він розчитався, він віддав золото все, яке в нього було в домі, золото, яке було в храмі, здер його, віддав. Але вороги не втішилися в тому. Написано, через деякий час знов приходять до Єрусалиму. І вже приходять не просто так, не тільки близько десь там, а прямо до стін Єрусалиму. Приходить Рабсак і каже, позвіть мені царя вашу Єзекію. Чого так стається? Ми все-таки хочемо, ми прийшли. Ми, якщо ви хочете, то здайтеся, ми хочемо мир з вами налагодити, ми хочемо в дружбі з вами бути, але ви повинні підкоритися нам. Чого ви відхилилися від нас? Чого ви не хочете з нами бути разом? Чого ви не хочете платити нам дань? Прийшли, щоб завоювати. Дрогнуло серце Єзекія, але то вже був не той час. Він зрозумів свою помилку, яку він зробив перший раз. І от там є дуже цікава історія. Написано, роздер свої одежі Єзекія, покрив себе врятищем і пішов не до царів, не до воєначальників своїх, не пішов в Єгипет, бо Рабсак казав, а може ти надієшся на Єгипет, що ти в Єгипет пошлеш гонців, вони прийдуть і тобі допоможуть, і ви разом восстанете проти нас і переможете нас. Та не надійтеся на те. І різними словами там написано, висміював Єзекію, висміював народ Господній. Навіть казав, я тобі, Єзекія, дам 2000 коней. А в тебе навіть не знайдеться всадників, вояків, щоб посадити на них. То з ким ти думаєш воювати? Як ти думаєш воювати? Здайся нашому царю. Ми вже всі землі завоювали, всі підкорилися нам, один ти остався, і ти хочеш з нами воювати. І всяко висміював, і в адрес Бога, і в адрес народа Божого висміював. Але Єзекія зрозумів свою помилку. І от написано там, коли йому передали оте письмо від царя Асирійського, він взяв те письмо, прочитав. І ось тут Єзекія зрозумів свою помилку, посилає людей своїх. Ідіть до пророка Ісаїї, найдіть його. Хай він попросить Бога, хай він молить Бога, тому що час стида прийшов для нас. Вороги нас оточили, ми безсильні, ми нічого не зможемо зробити з тими людьми, які в нас є. А сам Єзекія написано, взяв оте письмо і пішов в храм Господній, той, який він був колись час, і він його зняв з нього золото, красоту ту, на яку люди дивилися, те, що мав храм всередині. Пішов, написано, в храм Господній. І я собі уявляю, цар, багатий, все має, живе в достатку, але настав в його житті момент, коли він пішов в храм. Написано, впав на коліна, відкрив оте письмо перед Богом і каже, Боже, ти бачиш, що ось тут написано, ти бачиш, що вороги кажуть для нас, чим вони прийшли до нас, ми, Боже, безсильні, час стида настав для нас. Боже, якщо ти не поможеш, то ніхто нам не поможе. Перед тобою ми схиляємося і на тебе надіємося. Ще не вспів Єзекія закінчити свою молитву, виплакатися перед Богом, просити Бога. Повертаються посланці від Ісаїї і кажуть, сказав Бог через Ісаїю, що не буде війни, не буде воювати, не війде, не війдуть вони в город, не візьмуть города, тому що Бог буде воювати за нас. Не переживайте, Бог побачив тебе, коли ти молився отам в храмі. Дорогі мої, ми часто совєтуємося з людьми, приходить якась біда в житті нашому, горе якесь, переживання, хвороба. І не раз чуєш, так зайдеш, буває, в сім'ю, якась хвороба прийшла.
ну, питаюся, спілкуюся, каже, той сказав, пийте, той сказав, їжте, той сказав, їдь туди, той сказав, їдь туди, виписуйте, хоча воно не можна його ніде взяти, за любу ціну достаємо, купляємо, але стараємося отак, щоб якось вижити. А Біблія каже, коли настав тяжкий час для Єзекії, він зрозумів свою помилку, він пішов в дом Божий. Він впав там на коліна, він покрив свою голову вретищем. І там в молитві сердечній Бог не проминув його. Бог, який все бачить і знає, він бачив того царя. І написано, побачив, як цар смирився перед Богом, як цар молив Бога і сказав, не буде війни, не буде війни. Ну як не буде, як вже обкружили, вже стоять, не буде війни. І ось коли далі читаємо ту історію, написано, Бог післав ангела з неба. І він пішов у той цар, стан асирійський, і за одну ніч поразив 185 тисяч самих отборних, самих лучших вояків. Проснулися на ранок, всі лежать мертві. З ким воювати? Нема кому воювати. І написано, і відступив, і відступили вороги. Не було війни. Не було війни, тому що відступили. Дорогі мої, величезний урок для нас в житті Єзекії. Спіши в дом Господній. Не шукай десь помочі в людей, які можуть сьогодні хтось допомогти, порадою, хто ще чим. Якісь докторі, які дуже багато знають, вміють щось багато. Шукай помочі в домі Божому. Тільки отут, тільки на колінах. Бог бачить, Бог прощає, Бог очищає, Бог поправляє наш сердечний храм, бо кров Ісуса Христа не втратила сили сьогодні. Вона має силу прощати, омивати і восстанавлювати. Коли ми приходимо навіть тоді, як та подібно, як блудний син, прийми мене вже не в число дітей твоїх, а в число хоча б слуг прийми, Боже, прости мене. А Бог каже, лучшу одежу, дайте перстень на руку, я йому возвращаю синовство, я його хочу благословити. Такий є наш добрий Бог. Але тоді, коли ми йдемо до нього, в молитві, в смиренні приходимо, Бог нас благословляє. Урок номер два, спішим до Бога, спішим в храм Господній. Що би де не сталося в житті, ось тут, в домі Господньому, на колінах в смиренні, разом з великою церквою, з народом Божим, шукай молиться Господнього, а він тут є. Він обіцяв перебувати, він вийде на поміч і благословить нас. Далі сталося в житті Єзекія проблема або хвороба, яка прийшла в його життя. Захворів Єзекія, оте, що я прочитав. І то не була проста хвороба, написано смертельно. Тобто знав Єзекія, що він вже не встане. Він помре, тяжка хвороба, ніхто не може допомогти, і він вже готується вмирати. Але приходить якраз пророк Ісаія, Бог ще посилає його і каже про Єзекії, зроби завіщання для дома твого, бо ти вже помреш. Ота хвороба, яка прийшла в твоє життя, вона невеликовна, ти вже ніколи не встанеш. І написано, ви знаєте ту історію, коли вийшов пророк Ісаія, обернувся Єзекія лицем до стіни і гірко-гірко заплакав. Він не говорив там багато перед Богом, а він сказав, Господи, вспомни, що я ходив перед тобою з іскреним серцем. І то була правда. То була правда в його житті. Він, мабуть, згадав свої роки з самого початку, коли він тільки став на царство. І як він шукав Бога, як його серце приліпилося до Бога, як він любив з Богом бути, як Бог його благословляв. І ось тут прийшов момент, коли вже ну, ніхто, не люди, не вороги, а його особисто торкнулася біда. І він каже, Господи, вспомни. Не вспів Ісаія відійти далеко, і написано, Бог його вертає. Піди і скажи Єзекії, що я почув його молитву, я йому продовжу життя на 15 років. Ще він проживе 15 років. Вертається Ісаія, заходить, не плач, не помреш. Бог так і так сказав мені, виздоровієш, тільки треба приложити смокви і будеш здоровий. Зробили так. І Єзекія став здоровий. Але він каже до Ісаї, якщо так Бог сказав, то хай Бог дасть знамення якесь для мене, що я дійсно виздоровію. Уявіть собі, наскільки він був близько з Богом. Не просто, ну, почув і зрадів з того. О, дякую, Боже, що ти вже почув. А хай Бог знамення ще дасть мені, щоб я побачив, щоб я обідився, що то Бог через тебе сказав. Ну, яке ти хочеш знамення? Ну, хай тінь. Там батько Ахаз зробив якісь часи такі біля храма, і люди визначали час дня по сонцю, по тіні, яка всходило сонце, і тінь десь падала на ступеньки, і люди оприділяли, який час дня якраз в той момент. Ну, каже, куди ти хочеш, щоб тінь у тих часах, які батько тобі зробив, пішла вперед чи щоб взад? І з яких каже, ну, то вперед вона і так йде, хоч помаленьку, але йде. Але хай вона назад піде. Такого ніколи не було, такого не ставалося. То треба, щоб сонце пішло назад, в другу сторону. Хай якщо тінь піде назад, то я буду знати, що то Бог сказав. Хай буде так. І написано, що тінь пішла по ступеням того храма, пішла вниз, опустилася, і вже Єзекія зрозумів, що то було слово від Бога, він не помре, він буде здоровий, він буде здоровий. Але написано, не воздав Єзекія славу для Бога, возгордилося серце його. Я розумію, читав це місце і думаю, в
Від однієї болезні Бог ісцілив Єзекію, яка була смертельною болезнею, нарив був в нього. І приложили смокви, Бог ісцілив. Але друга опухоль появилася в Єзекії, і вона була набагато страшніша, чим та перша опухоль, до якої приложили смокви, і він ісцілився. Друга опухоль, вона називалася опухоль гордості. Так Біблія говорить. Тому що возгордилося його серце і не воздав слави для Бога. І то було хуже за першу болезнь, то було ще хуже набагато. Приходить Ісаїя, потім прийшли, а прийшли ще до нього люди оці, вавилонські царі, вони почули, що так і сталося, питають його, що сталося, розкажи нам те чудо, яке Бог зробив, що сталося, чи то правда, що тінь так опустилася. Все він розказав, показав їм своє царство, все, чим його Бог благословив. І написано, але не воздав слави для Бога, не воздав, не прославив Бога, не сказав отім людям, дивіться, Бог зі мною є. Все рівно ті люди, які прийшли, вони подивилися все, вивідали, що є в Єзекії, чим його Бог благословив, все рівно вони прийшли, потім позавідували і все те забрали його багатство. Але була проблема, що він не воздав слави для Бога, возгордилося його серце. І приходить пророк Ісаїя і каже, що ти їм показував тим людям? Були? Да, були. Та я їм все показав. Я їм все показав. Не для того вони приходили, щоб ти їм все показав, що в тебе є. Багатство свої, свої комнати в парфюмерні, друге, третє, все, що в тебе є. Вони прийшли, щоб ти їм розказав про живого Бога, бо вони його не знають, вони ідолам поклоняються, а вони почули, що є живий Бог в Ізраїлі. О, про нього вони хотіли знати. Хіба не так виходить в нашому житті, коли люди приїжджають до нас або приходять? Ми деколи кажемо, ну для прикладу, хтось приїхав в нашу церкву, ми кажемо, от яке здання ми купили, одне із самих прекрасних в Америці. Да, воно красиве. І ми можемо водити, показувати, яке воно велике, скільки тут є комнат. Але вони хочуть побачити, чи на цьому місці, оцій церкві, яка не так давно образувалася, чи тут є живий Бог, почути про нього, побачити його живого, його присутність серед нас. Я думаю, що люди те хочуть і того шукають. І через те вони йдуть сьогодні в нашу церкву. Бо ми чули, що є така церква. Отам в штаті Вашингтоні, в Кенті, хочемо побачити, що там за люди і як там Бог благословляє. І ми повинні тим хвалитися, ми повинні Бога їм показувати. Пам'ятаю, заїхали в Сакраменто, зайшли в одну сім'ю. Вже я попав після собрання, вони були на собранні, мені хлопець відкрив двері, і я сидів, ждав. Прийшли родичі з собрання, і, ну, може, дві години ми ще сиділи за столом, чай пили. Одна мова, що було на служінні, як проповідували, про що проповідували. І один каже, а ти пам'ятаєш, ти запомни, як той сказав проповідник? А от таке слово було сказано, а от як ти 2 часи про те говорив, я сидів і думаю, ну, в нас такого немає. Люди прийшли з собрання, вони живуть тим, що було говорено на собранні. Цілий вечір в них одна думка. В другу сім'ю заходиш, о, пішли, я тобі покажу, в нас там ще другий етаж, і там ще підвал є, і там гараж є, і в гаражі йди побачиш, що в нас є, і які в нас бек-ярди. І люди хваляться тим, що вони мають. Наше життя дуже коротке на землі. Ми повинні хвалитися Богом, той, який благословив нас, той, який дав для нас, який благословив нас всім цьому. Ми ж не самі зробили те, ми не своєю мудростю те заробили. Бог нас благословив. Йому повинна бути вся слава. Про нього ми повинні говорити, і його дякувати, і благословляти його ім'я. І каже Ісаїя, якщо ти так зробив, не буде тобі добра, не буде. Прийдуть люди, заберуть все твоє, і того всього не буде. Дітей твоїх заберуть, заберуть собі, слугами вони будуть. Нічого не останеться. А Єзекія питає, а коли ти буде? Ну, не в твій час то буде. І він каже, добре, дуже добре, що то буде не в мій час, коли я живу на землі. А після мене хай що хоче буде. Отак батько думає цар про тих, про своїх дітей, або про тих, які будуть жити після нього. І я собі думав, чому так стається? Коли читаєш Біблію, наприклад, другий апостол Павло каже, Господи, я заради народу мого, за Ізраїля, я готовий померти, я готовий все залишити, вичеркни моє ім'я з книги життя, казав Мойсей. Ради тих, ради народу ізраїльського. Якщо вони недостойні, якщо ти хочеш їх погубити в пустині, то й мене погуби, мене викресли, моє ім'я. Отак стояв за народ ізраїльський. А тут Єзекія зовсім друга людина. Аби тільки не в мій час, аби мене минуло горе, аби до мене знов не прийшли вороги і не захватили, щоб мені не було біди. А там далі хай як хоче буде. Хай ніколи в нас такої думки не буде. Ми приїхали до Америки, ми народили багато дітей, і ще вони народжуються. І ми повинні день
ніч молити і благати Бога. Боже, якщо нас навіть тут не буде, а життя продовжиться на землі, то хай оті наші діти, які будуть наслідувати віру батьків, які ми хочемо їм передати, хай та віра буде живою вірою. Хай вони не звернуть з християнської дороги. Хай вони не відступлять від тебе. Хай вони ніколи не будуть поклонятися ідолам, яких сьогодні так багато в світі. Хай вони пам'ятають, знають тебе, живого і святого Бога, який живе серед тих, які служать тобі вірно, ходять в чистоті і в праведності перед тобою. Ми повинні за дітей молитися. Так як Іов молився, написано, вони десь там збиралися, а він оставався вдома і не знав, чим вони навіть там займаються. Казав, Боже, а може вони згрішать сьогодні? От вони зібралися в одного сина або в доньки, всі разом щось там проводять, якесь мають торжество, а він приносить жертву для Бога. Будь милостивий, Боже, прости моїх дітей, не прогнівайся на них, щоб вони мали благословіння таке, яким ти мене благословив. Така була молитва заступничіська за своїх дітей. Того не зробив і Єзекія. Хай в нашому серці ніколи такого не буде. Аби мені дожити, аби мені спастися. А діти хай як хочуть, мають голову і мають розум. Наша молитва повинна бути за наших дітей. Те, що ми сьогодні строїмо, те, що Бог дав для нас сьогодні, ми повинні передати нашим дітям, а вони повинні передати наступному поколінню, скільки життя буде продовжуватись на землі. Амінь. Я читаю, дві нужди в нас поступили, і ми будемо молитися, якщо хтось з вас... Помоліться, будь ласка, за сина, щоб Бог зберіг його від гріха і всього недоброго. Батьки просять за сина. І, брати і сестри, прошу помоліться за мене, а прошу прийміть мене в члени церкви, сестра Віра Трофимович. Є сестра Віра? Будь ласка, встаньте, якщо ви є. Є. А ви відпросилися з миром з тієї церкви, де ви були? А, давно ви тут? А ви зможете прийти в четвер на нашу братську бесіду? У нас буде в четвер братська бесіда тут. Якщо не зможете, то ви підійдіть до братів після служіння, добре? Підійдіть до братів, залиштеся, і вони з вами поговорять, а ми за вас помолимося. Дорога церква, пожалуйста, помоліться за вуйка, за дядька. У нього день народження, дякую. Закарпаття, вуйко? А хто? Ми не знаємо, хто? Просто за дядька. Помолимося. За вуйка. В кого є ще яка нужда, скажіть? У мене звернення таке є до церкви. Ми заказували плов для наших гостей. У нас залишилося пару коробочок, десь 12 коробок залишилося. Якщо ви бажаєте їх придбати, можете придбати. Крім цього, запрошуємо молоді, наших гостей, щоб ви зайшли в цей зал, ми будемо мати невеличке ще общення. Крім цього, завтра є молодіжне зібрання, Сергій Канцимал відповідає за це зібрання. Звернення до молоді, щоб ви до нього, до Сергія звернулися, щоб ви могли завтра участвувати. І звернення до церкви, особливо до батьків, тому що, я думаю, діти менше тут вирішують ці питання. Більшості хочу, щоб батьки зверніть на це увагу, тому що пару років назад я відповідав за цю справу, і я мав досить багато хвилювання за це. Тому що ми приймаємо гостей, і ці гості приїжджають на ніч. Це з п'ятниці на суботу, з суботи на неділю. Нам потрібно їх прийняти на ніч. Це є 75 людей приблизно. Я знаю, що минулого разу, це пару років назад було, люди записалися, але вони не прийшли. Вони сказали, що ми візьмемо гостей, але таке було, що ставалося приблизно 10 людей, і не можна було приділити, куди їх забирати. Я прошу, щоб ви до цього віднеслися серйозно, тому що, знаєте, дуже приємно і добре є, коли ми їздимо в гості. Ми були і в Канаді, були і в Айдахо, були і в Колорадо, і в Каліфорнії, і в Спокені. І це немала кількість молоді, це було приблизно в середньому біля 100 людей. І нас завжди люди приймали і дуже гарно з нами обходилося. В Писанні таке слово є написано, «Братолюбство нехай пробуває між вами». Не забувайте любові до приходнів, бо деякі нею, навіть не відаючи гостинно, були прийняли анголів. Тому прошу звернути на це увагу. Можливо, ми і не знаємо цього, можемо не звернути на це увагу, але ми можемо прийняти і ангола. Це діти Божі приїжджають, і я прошу батьків, зверніть на це увагу, щоб ми їх дійсно прийняли,
І щоб не було так, що ближче до п'ятниці я втратив сон, тому що я буду переживати, чи ми зможемо прийняти, чи ні. Щоб в середу, коли буде зібрання, щоб нам уже не прийшлося оголошувати, що нам треба людей, які зможуть прийняти гостей. Дякую. Слава Богу. Я перше хочу подякувати Бога і вас. Помните, я заявляв, я хочу з дружиною, я хочу поблагодарити Бога. Ви молилися, і операція, яку мала бути для моєї дружини, була благополучна, Бог благословив. І я дякую Богу, що милість Господня є над нами. І ще одне. Діти недільної школи, їм було таке домашнє завдання прочитати Євангеліє від Луки. Дорогі батьки, тати і мами, вони не зможуть прочитати Євангеліє від Луки. Просьба до вас, поможіть, прочитайте разом з ними Євангеліє від Луки. Може, хто перший раз чує сьогодні, тому що діти можуть і не сказати, забулися для тата і мами. Ви можете сьогодні почати, і навіть якщо не встигнете прочитати за це літо, ціль прочитати Євангеліє від Луки. Це нелегко є. Це треба читати разом, мама і тато. Мамі не виходить, тато читає. Татові не виходить, мама читає. Хай вас Бог благословить. Вникай в себе і в учення. Займайся цим постійно. Ібо поступає так, себе спасеш і хто служить тебе. Хай вас Бог благословить. Слава Богу. Слава Богу. Дякуємо за привіт. Передавайте привіт від нас. Я думаю, ми ще подякуємо. Ви, брати, зайдіть з нашою молоддю, проведете ще вечір, познайомитесь. Не спішіть, зайдіть і побудете з нашою молоддю, пообщаєтеся, познайомитесь, і потім наша молодіж приїде до вас. Так буде добре. Чаю поп'єте на дорогу. Ще є спогону. В четвер буде братська бесіда служителя. Сестра Ніна буде їхати на Україну і просить, щоб помолились за дорогу. Схиляємо коліна, благословляємо один одного. Дякуємо за благословений день. Боже святий, Боже праведний, перед Тобою ми ще раз схилили свої коліна і серця. Цей вечірній час при заході сонця, при заході цього дня. Боже, дякуємо Тебе, благословляємо Твоє святе ім'я за прекрасний благословений день, недільний день, який Ти подарив для нас. Ми вже другий раз могли сьогодні бути в домі молитви. І так багато Ти сьогодні говорив до нас, так багато подавав хліба для нашої душі, підкріпляв нас, благословляв нас через слово, через пісні. В молитвах, Боже, ми мали єднання з Тобою, говорили з Тобою і чув нашу молитву. Ти чув
почув те, що ми просили тебе, і віримо, що ти дасиш відповідь на наші просьби, на наші бажання. Боже, як добре бути з тобою, коли ти є серед нас, і ми впевнені, що ти рядом біля нас, що ти присутній з нами. Ти нас ведеш, ти нас благословляєш. Слава тобі! Боже, слава тобі за вечірнє служіння, в якому так багато могли приймати участь сьогодні. Хор наш прекрасно співав. Сьогодні ми мали молитву за дітей. Стільки багато діток народилося в світ, Боже, на американській землі, на якій ти поселив нас, Боже, і ми просили разом благословіння для них на їхню долю. Боже, слава тобі, що ти чуєш нашу молитву. Ми віримо, що, Боже, коли ми просимо до тебе, коли церква благословляє, то і ти благословляєш. І твої невидимі руки лягають на наші голови, на наших дітей, і вони переживають і несуть це благословіння через все своє життя. Слава тобі, Господь, за братів, які відвідали нас гостей. Слава тобі, Боже, вони з Канади приїхали, можливо, народилися тут в Америці, але на нашій рідній мові вони співають, прославляють Твоє ім'я. І то є приємно для нас чути, що наші люди, наші земляки, вони славлять Тебе, вони разом з нами, духом відчувають присутність Твою і разом Тебе прославляють. Благослови їх, Боже, їхну зворотню дорогу, благослови, Господь, благослови і будь завжди з нами, бо ми всі в Тобі нуждаємося. Боже, ми приносимо до Тебе всі нужди, які були сказані сьогодні, і перші всього подяки. Боже, Ти бачив, сестра Марія вставала зі слізьми на очах, дякувала, то дійсно була велика тривога в їхній сім'ї, в їхній родині, велике переживання, але як вона святкує молитва церкви, молитва в сім'ї, отам, і Ти почув ту молитву, і вона сьогодні в неділю вже славить Тебе, дякує Тебе, що все пройшло благополучно, вона, Боже, бути в церкві з Твоїй, з народом Твоїм. Слава Тобі, Господь, що Ти є добрий, люблячий, благословляючий нас, Господь. Ми дякували Тебе за маленького хлопчика в сім'ї Губариків. Я пам'ятаю, то теж були великі переживання. Тільки появився на світі вже така складна операція, і ми молилися, просили, а сьогодні вже його посвятили для Тебе. Боже, благослови його, благослови всіх наших діток, і хай вони ніколи не боліють в житті. Хай Твоя защита і Твоя охорона буде над нами і над нашими дітьми, які народжуються в цей світ, приходять для Твоєї слави, для нашої радості. Боже, ми просимо в Тебе помочі і защити Твого благословіння. Боже, тих, які просять молитви за дітей своїх, які навіть не написали сьогодні всі, але їх є багато, не один і не два, в нашій церкві, які відступили від Тебе, які пішли десь далеко і шукають собі удовольствия, десь далеко в світі цьому, Господи, установи їх на таких дорогах. Батьки плачуть, то є сльози батьківські. Батьки переживають, моляться, тривожать небо. Почуй таку молитву, Боже, наверни їх, постукай до такого серця, що вони прийшли в церкву, розкаялися і служили Тобі, святому і живому Богові. Ми не знаємо, скільки життя Ти продовжиш людство на землі, але одне знаємо, що ми живемо в останній час і не знаємо, коли буде Твій прихід за церквою. Як би хотілося, щоб всі ми і наші діти жили в повному мирі і благополуччі і зустріли Тебе, нашого Спасителя, який прийдеш за нами. Благослови, Господь, благослови тих, які нуждаються в Тобі. Сестра Віра просила, щоб помолилися за неї, вона хоче бути в церкві в нашій, разом з нами, хоче бути членом нашої церкви. Боже, благослови її життя. Вона полюбила нашу церкву, вона сказала, що вона вже не перший раз. І хай воно благословінням послужить для нас, для церкви Твоєї і для Тебе, Боже. Ми тільки благословіння бажаємо для неї. Благослови тих, які в Тобі нуждаються. Записка була за дядька. Хтось написав, мабуть, з дітей чи з внуків, просять за свого дядька, щоб помолилися, бо в нього день народження. Ти знаєш цю нужду, ти знаєш цю записочку, Боже. Почую цю просьбу, за яку було написано. Благослови цього дядька Твоїм благословінням з неба. Його благословляють сьогодні рідня, і ми всі його благословляємо. Благослови всіх нас, Господь. На цю робочу неділю, на яку ми підемо вже з завтрашнього дня, збережи від всяких аварій, від всякого нещастя, від всякої біди, від гора. Ми підемо по своїх роботах, по своїх місцях, на транспорті, на дорогах. Боже, збережи, защити. Хай Твої святі ангели оберігають народ Твій, щоб ми не мали, не знали ніякої біди, горя і переживання, і від всяких хвороб, які входять, буває, в сім'ї, в життя людей і приносять біль і сльози і великі переживання. Збережи Твою церкву, збережи Твій народ. Благослови нашу церкву. Боже, хай стовп облачний і огняний завжди нас супроводжує, і Твоя присутність хай буде завжди на цьому місці. Чи то, коли молодь прийде завтра в понеділок, чи то, коли будуть на цьому місці хори збиратися для підготовки, щоб співати, служити народу Твоєму. Боже, хай Твоє благословіння буде завжди, і Твоя присутність буде відчутна на цьому місці. Ми Тобі поручаємо один одного і просимо, благослови нас при нашому розході. А вся слава і честь, і подяка хай буде Тобі, Бог Святий, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Отче.